Вітаю вас. В ефірі «Власний погляд». Сергій Шмуляк, голова Ради Всеукраїнської громадської організації «Братство бджолярів України», гість нашої програми. Мої вітання вам, пане Сергію. Доброго дня. Ну і передусім, перший спас, який відзначають в Україні, медовий спас його називають. Це для вас, напевно, особливий день, коли спостерігаєте, коли люди по-святковому освячують продукт, виготовлений в ваших господарствах. Хочу привітати всіх пасічників, всіх українців з цим святом. Це свято бджолярів, виробників продукції бджільництва і споживачів. Україна займає лідируючі місця по бджільництву. Ми є першими в Європі і п'ятими в світі по виробництву меду. Кількість бджолярів у нас долічує до 400 тисяч, і ми виробляємо від 55 тисяч до 75 тисяч тонн меду щорічно. Ну от якраз до спаса бджолярів вже завершили збір урожаю? Так, вже буквально на цих днях ми провели першу ярмарку, яка була присвячена вже збіру меду в цьому році. В цьому році, повинен сказати, трошки меди не дуже добрі, тому що не сприяла погода, була посуха, і менше трошки буде меду в цьому році, ніж минулого. Все-таки спека позначилась на роботі бджіл безумовно, і бджолярів. Безумовно. Природа вносить свої корективи, але нічого, я думаю, що мед буде, і ми забезпечимо всіх наших людей медом. А, до речі, який найцінніший мед? Одні кажуть, що з гречки, одні кажуть, з акації. Чи кожен мед, зібраний в Україні, він має свої певні властивості? Ви знаєте, цілющі. Так, ви знаєте, Україна багата медами, тому що 25% чорноземів світових – це є саме на Україні. Тут проростає більше 16 тисяч рослин, в тому числі 4 тисячі дикорослих рослин. І це все, і безумовно, людський труд, який також сприяє виробництву меду і розвитку бджільництва. Праця і, напевно, історичні традиції. А початок бджільництва веде, якщо я не помиляюсь, десь із 1800 року, напевно. Ще раніше. В 1814 році наступила нова ера взагалі в українському, не тільки в українському, а світовому бджільництві. Наш співвітчизник, наш земляк Петро Іванович Прокопович відкрив такий винахід, зробив світовий вулик, розбірний вулик. Значить, що це відкрилася нова ера гуманістичного бджільництва. Раніше бджіл знищували, коли забирали в них мед. З цим винаходом з'явилася така ситуація, що можна було забирати мед, не знищуючи бджоли. І тому це рахується як нова така ера в бджільництві гуманістичне. Можна було забирати окремі рамки з медом, а бджіл можна вже було і не знищувати, тобто вони продовжували життя. Ну, а зараз бджільництво – це справа непроста і виконує особливу функцію. Це не лише працюєте на кінцевий результат, на збір меду, а, напевне, тут зав'язані і питання екології, збереження нашого довкілля. Ви знаєте, бджільництво дуже важливо для агропромислового комплексу, тому що всі вважають, що мед – це головне. Ми, бджолярі, вважаємо, що запилення ентомофільних культур, комихозапальних, це перша функція, яку робить бджола. Ця маленька істота, вона робить велику функцію для того, щоб збільшувати врожайність. Завдяки запиленню врожайність збільшується до 80%. І тому фермери, які зараз працюють на нашій землі, вони повинні бути вдячні за роботу бджолярів, за роботу цієї маленької комахи, яка створює їм врожай фактично. І багато інших функцій, які виконує бджола, це запилюючи рослини, вона продовжує життєвий цикл рослинного світу. А рослинний світ, в свою чергу, він фактично підтримує екологічний стан природнього середовища. Ну і, безумовно, велика кількість продуктів бджільництва, які дає бджола.
Але людина і шкодить бджолам тими ж пестицидами, хімічними засобами, забруднюють наше довкілля, а відповідно це позначається, напевно, і на якості продукції. Великий пасічник Цандер в свій час колись сказав, що самий великий ворог бджіл – це людина. Ну, ми хочемо відступити від цього, якби його висказу, і сказати, що пасічники, в принципі, допомагають бджолам. Але, ви знаєте, зараз техногенний світ склав їм такі умови, що їм дуже тяжко вижити. І вони змушені пристосовуватись, інколи часто гинуть, але дають все-таки мед для людства. Зараз у цьому світі є велика проблема зникнення бджіл на планеті. Великий Альберт Ейнштейн сказав, що загине бджола, загине людство. Через 4 роки загине людство. І тому проблема ця, на превеликий жаль, ця тенденція йде до поглиблення. Ну, це поки що України не стосується. У нас, до речі, запроваджено інноваційну технологію. Автор Петро Якович Хмара, кандидат біологічних наук, який розробив технологію, яка лікує бджіл без застосування ветеринарних препаратів. Тобто це також продовження тієї нової ери, якби гуманістичної, повернення до бджоли, до її біології і до природи. Ну, із бджолою теж складно знайти контакт. Безумовно. Чи бджолярі справжні, вони знають, як порозумітися? Вони майстри, безумовно. Кожен бджоляр має, безумовно, таку велику... Досвід великий. Значить, наша організація «Братство бджолярів України» щорічно проводить вже 5 років, проводить курси підвищення кваліфікації. Ці курси пройшли вже понад 600 бджолярів України. І тому ми даємо сертифікат відповідності, кваліфікуємо бджолярів як людей, які здатні працювати бджолами і виробляти високоякісний продукт. Ну, напевно, і результати відповідні, що український мед є власниками, володар багатьох міжнародних нагород. Безумовно. Хочу вам сказати, що за останні 5 років ми завоювали більше 50 міжнародних нагород. Братство бджолярів України в 2007 році стало членом Всесвітньої федерації бджільницьких асоціацій «Апімондія». І в тому ж року, в 2007 році, ми завоювали, вперше в історії України, завоювали 4 золоті медалі і 4 бронзові. Голова правління нашої організації Васильківська Тетяна Юрівна стала всесвітньою медовою королевою. І вперше український мед став кращим медом світу. Це в 2007 рік Австралія, мед з білої акації. Другий мед став кращим у світі і має золоту медаль – це гречаний мед, Франція, 2009 рік. Тобто, і коли говорять, що фальсифікація меду там є і так далі, ви знаєте, кращий мед світу не можна сфальсифікувати. Я хочу запевнити, що бджолярі наші досвідчені, вони виробляють гарний продукт, але, безумовно, хочу порадити, що купляти мед треба все-таки у знайомих, через якісь організовані організації, які вам дадуть гарантію, що це високоякісний продукт. Що там справжній мед, так, а не більше цукру. До речі, так, цукор як харчовий продукт почали використовувати, десь я читала, більше понад 100 років тому, а до того люди в основному знали тільки мед. Безумовно, мед, ви знаєте, є такі великі цілющі властивості меду. Він же, у нього є 24 амінокислоти, які співпадають з організмом і з кров'ю людини. Тобто не обов'язково його ковтати, можна брати в рот, і він засвоюється організмом без переробки. Дуже багаті властивості маточного молочка. Це взагалі колись рахувалося королівське желе. Воно підтримує імунну систему. У нас є виробники продукції бджільництва вже по цій інноваційній технології, які гарантують високу якість продукції. Але все ж таки, як купити продукт високої якості? Як розрізнити, коли купуєш на ринку чи в магазині мед? Він справжній чи більше там цукру? Ну, багато є методів. Є такі народні методи, є такі органолептичні признаки. Ви можете подивитися, наприклад, якого він кольору, якого смаку, який він пахучий там чи ні.
І якщо ви візьмете ложечку і будете його так виливати, то він повинен литися такою постійною стрічечкою і вкладатися в гірку. Якщо він капає краплями, то це недозрілий мед, і там в ньому багато вологи. Ну, по інші критерії, які можна визначити, це вже треба хімічний аналіз, де можна вже визначити там домішки антибіотиків, домішки важких металів там, і так далі. В Україні якість меду контролюється? Ви працюєте з наукою? Безумовно, ми працюємо з наукою. У нас є мережа лабораторій. В Боярці є, до речі, дуже гарна лабораторія, яка сертифікована до європейських норм. І, от, до речі, до проведення Всесвітнього конгресу ми дуже контактуємо з цією лабораторією. До речі, до конгресу. У 2013 році у нас буде проходити Всесвітній конгрес по бджільництву. Він буде в Україні проходити? Він буде проходити в Києві, в Броварському виставковому комплексі. Останній конгрес, хочу нагадати, що останній конгрес проходив ще в Радянському Союзі в 1971 році. Тобто ми рахуємо, що це подія, третя подія в Україні, зважаючи, наприклад, там Євробачення, Євро-2012 і Апімонія-2013. А які очікування від проведення такого заходу? Я думаю, що проведення цього конгресу дасть поштовх до розвитку українського бджільництва. Наше бджільництво, воно таке одноосібне, воно дрібне, але ми хочемо вивести таким чином, але має великі перспективи. І ми хочемо вивести наше бджільництво на промисловий рівень. Промисловий рівень не передбачає там залучення якихось технологій, які знищують бджіл. Ми хочемо навпаки показати світу, що є технології, які можуть зберегти бджолу. І головною тезою нашого конгресу буде звернення до Організації Об'єднаних Націй з проханням внести бджолу як вид, який зникає на землі. Але у світу ви запозичуєте щось нове, сучасне? Ми часто буваємо на конгресах, на форумах. Безумовно, все передове, яке є в світі, ми залучаємо до нас. Хочемо таким чином, я мав на увазі, що промислове бджільництво – це забезпечити пасічників реманентом сучасним, обладнанням, транспортними засобами, які можуть, безумовно, впливати на продуктивність бджільництва, щоб мед був трошки дешевший і для споживачів. Завжди питають, чому такий дорогий мед? Та тому, що у нас фактично нерентабельне виробництво. Воно одноосібне, воно дрібне, і тому виробляти його дуже складно. А підтримка з боку держави є? Я маю на увазі фінансова, і чи є державна програма розвитку бджільництва в Україні? У нас є закон про бджільництво, який, до речі, більше 10 років прийнятий назад, але ми хочемо фактично вносити зміни в нього, щоб він був спрямований на допомогу бджолярам. Безумовно, є багато пропозицій до цього закону, є інструкції, які забезпечують гарантію, яка дає змогу фермерам попереджати бджолярів про отруєння. Це є велика проблема. Недавно виступав міністр аграрної політики, який наголошував на тому, що все-таки треба дійсно цю інструкцію виконувати і попереджувати бджолярів, тому що, наприклад, обробляється рапс, а його обробляють 4-5 разів на сезон від шкідників. Не попереджуючи бджолярів, бджола йде на рапс, вона отруюється і гине. А як її заборонити? Йти за медом? Значить, не випускати з вулиці? Так, попереджати, що в певні часи і дні буде обробка цих полів, і тоді на деякий час або вивозяться пасіки з цього регіону, або просто закриваються на певний час, коли йде дія цього отрутохімікату. Пане Сергію, «Братство» – це не єдина громадська організація в Україні? Громадська організація бджолярів? «Братство бджолярів України» – це всеукраїнська громадська організація.
Ми співпрацюємо з спілкою пасічників, громадською організацією, яка є такою більш старішою організацією. Наша організація створена в 2005 році. Тобто вони для вас не конкуренти, ви працюєте на абсолютно спільний результат. Да, ми разом як партнери готуємо конгрес, який пройде в 2013 році. Представники спілки пасічників є в нашому оргкомітеті, і тому ми спільно працюємо, готуємо цей надзвичайний такий конгрес, який стане святом не тільки для пасічників, а й для України в цілому. Дякую, а я бажаю, щоб ви доклали максимум зусиль до того, попри все, аби ми завжди, українці, були з медом, з цим цілющим продуктом. Всього найкращого, вам успіхів, дякую за участь у програмі. Нашим телечам хочу нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був голова Ради Всеукраїнської громадської організації «Братство бджолярів України» Сергій Шмуляк. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.